Oye, oye, más oíste. Pasó tren para allá. Más de nada. Ya, oye, más ahora se te abre. Stani akum. Try. Try.
хочеш, щоб я їхав? Так, у тому, що ти можеш в машину сісти. Так, я якраз їх хочу. Я в машині. Краще спереду сядь, в обувухи буде краще сигнал. Так. Але ж я буду не далеко. Так а потім вертатися просто. Ти можеш летіти за машини. Так, я хочу за машину. Але не в акру давай, давай в такому. Я акумулятор ще. Він 700 мА. Але запусти нове відео. Ні, мені в акру набагато легше. Запустиш нове відео?